Українська асоціація футболу. Пройшов навчальний семінар з усіма тренерами і усіма залученими спеціалістами в тренерських штабах юнацьких та молодіжних збірних України. Цей семінар пройшов за ініціативи Сергія Станіславовича Рибового, який поставив за мету вибудувати єдину вертикаль в усіх юнацьких та молодіжних збірних України, щоб була вибудована одна лінія аж до першої збірної, щоб всі працювали в одному форматі, за одними ідеями. Були присутні усі тренери усіх юнацьких та молодіжних збірних, також залучені нові спеціалісти, тренери, аналітики, спеціалісти навколо, які працюють для того, щоб зробити цей перший контакт, познайомитись, почати вибудовувати відносини. Я є частиною проєкту Сергія Риброва. Можна сказати, сполучною ланкою між молодими гравцями та першою командою. Тому наша ідея і моя мета полягає в тому, щоб молоді гравці швидко адаптувалися в першій команді та показували хороші результати. Я планую зосередитися саме на результативній роботі з нашою молоддю. Справа не лише в тому, щоб бути тренером у національній команді. Йдеться також про те, щоб створити подібний підхід до роботи в інших командах – U17, U19, U21. Цю місію ми маємо реалізувати таким чином, щоб усі команди асоціації працювали в єдиному руслі. Це були практичні воркшопи, де ми розповідали про те, як бачить футбол та загалом весь процес Сергій Станіславович Ребров, усі його ідеї головні, і розкривали, перш за все, для чого це робиться. І потім ми поглиблювалися у деталі, як вибудовуються мікроцикли, як вибудовуються тренування. В Ужгороді ми розпочали працю над цим процесом. Зустрілися з людьми, які багато років працюють зі збірними. Ми розуміємо, що вони також зробили хорошу роботу для асоціації. Плануємо працювати над ідеями та моделлю гри з профілями гравців і давати їм загальну картину того, що ми хочемо зробити в національній збірній у майбутньому. Українська асоціація футболу.